У Мукачівський дитячий навчальний заклад номер 19 25 квітня до малечі завітали юні інспектори дорожнього руху з НВК номер 15 та патрульні поліцейські. Для того, щоб навчити дітей правилам безпеки на дорозі. Такі заходи в рамках тижня безпеки проводяться в садочку два рази на рік. Дітки люблять такі заходи, чекають гостей, полісменів. У нас завжди проходять тематичні заняття, екскурсії, цільові прогулянки. Такі заходи тільки сприяють розвитку їхньому і більш обережні діти на дорогах і під час різних, коли самі вдома, коли незнайомці, чужі. Впродовж заходу полісмени спілкувалися з дітьми. Кажи. А також закликали їх бути уважними на вулицях під час прогулянок та ігор. В поліції кажуть, дошкільнята – найнепередбачуваніші учасники дорожнього руху. Тому їм потрібно приділяти неабияку увагу. Патрульна поліція спільно з командою інспекторів, юних інспекторів руху прийшли до садочку поговорити з дітьми про безпеку дорожнього руху. Зокрема, як себе правильно поводити в статусі пішохода, велосипедиста, як себе правильно поводити в автомобілі. І діткам доволі таки сподобалося, вони досить активно працювали, відповідали на запитання, задоволення подивилися виступ команди «Світлофор», а також переглядали навчальні відео. Юні інспектори дорожнього руху у дошкільних закладах в ігровій формі наголошують про важливість знань ПДР. Ти правила від нашої команди вивчимо світлофор. І це ти завжди пам'ятай. Прийшли дітей показати, навчити їх правил дорожнього руху, щоб вони не бігали по дорогах і дотримувались дорожнього руху. Спільна профілактична робота з безпеки дорожнього руху, що проводиться вихователями, патрульною поліцією та юними інспекторами дорожнього руху, допоможе знизити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю найменших учасників дорожнього руху.